Кавасаки Ніндзя 400. Друзі, всім привіт! Мотовулкан на зв'язку і сьогодні пропонуємо до такого експрес-огляду, але не менш приємного, Кавасаки Ніндзя 400. 2017 рік, 70, майже 1 тисяча пробігу. Дорогі друзі, мотоцикли без пошкоджень. Ось, наприклад, з Японії за весь цей час і за цей кілометраж ось така притертість дзеркала. Оригінальні курки, фарба. Теж мотоцикл не фарбований. Ось, скажімо, на оптиці ледь-ледь помітні сліди, але тобто, ну, дивіться, чудовий мотоцикл. Гальмівний диск, будь ласка. 70 тисяч пробігу. Саме тому ми завжди топимо за мотоцикли, ввезені з-за кордону, зокрема з Японії. Ви знаєте, що Японія взагалі, як континент, так, як країна, вона відрізняється від західного світу, ну і від європейського ринку в тому числі. Тому люди там живуть по-іншому, їздять по-іншому, і відповідно техніка ось може зберігатися в такому стані. Дивіться, ось ще на ліпочки, подивіться на пульти керування, навіть на личинку замка запалення, ось в такому все стані. Ця ніндзя, вона, як на мою суб'єктивну думку, трошки поступається попереднім поколінням по зручності. Сідушечка, в принципі, водійська не жорстка, не дубова, але, скажімо, ось вона розділена уже з пасажирським сидінням. Пасажиру тут незручно. Вона на кліпунах уже, тобто посадочка все-таки трошки незначно, але з нахилом вперед. Але в загальному це такий агресивний кислотний мотоцикл, який всі люблять просто за те, що він такий є. Ну і ясно, що вже, скажімо, після рестайлова ця вітрозахист передній, боковий, з додатковими карманами, з наліпками. Ну, от просто дійсно суперово виглядає. Ну і, скажімо, на свої характеристики навчального мотоцикла 45 коней, 38 ньютон-метрів при 8 тисячах, максимальний крутний, 6-ступінчата механічна КПП, 785 по сідлу, тобто для людей навіть там з 1,70 зростом вона комфортна, 140 стандартний кліренс, 168 спорядженої маси, і це непогано, він дійсно відчувається досить легким. 14 літрів бак при витратах 4 літри на 60 кілометрів, тобто при швидкості 60 кілометрів за годину мотоцикл споживає 4 літри на сотню. Ну, звичайно, при, скажімо, по колу цей показник істотно відрізняється. Ну, так, з приводу підвіски. Передня вилка телескопічна 41 мм діаметр, є ABS, передня нерегульована, задній амортизатор регульований. І хід 130 мм. Ну, самі все бачите. Техніка просто 23-го року гума. Ми думаємо, що це б зірочка теж замінена. Тут видно, що дивиться. Просто свіженьке все, да? Так що ось така техніка. Дивіться, наскільки чітка приборка. Ми звигаряємо.
ручки завжди на дисках додають. Довершилися мотоцикл, тоді низ, низ мотоцикла не сприймається таким чорним і мрачним. Ось. Ось такі апарати можна привозити з Японії. І не потрібно скручувати пробіги. Ось такий мотоцикл з пробігом 70 тисяч коштує 5-300, а не 6. Звичайно, кому цікаво, можна привезти мотоцикли з пробігом в 3-5 тисяч без питань, а вони коштують значно дорожче. Тому, будь ласка, друзі, Японія варта нашої з вами уваги. Ну і нагадуємо, що у нас є сайт motovulkan.com, YouTube канал, профіль нашої компанії в Інстаграмі, Тіктоці, Пінтерест, одноіменний Motovulkan, тому заходьте, спостерігайте, коментуйте. На Google картах є також профіль компанії з геолокацією, відгуками, 3D фотографії нашого цього складу. Складу, перепрошую, де ви можете віртуально погуляти і побачити, що Motovulkan – це реальні хлопці, реальні мотоцикли і так далі. Ну, так що всім бажаємо успіхів, нехай вам буде добре.